Сьогодні біля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, що в Тернополі, священнослужителі благословили благодійний вантаж «Тернопільщина дітям Донбасу». З подробицями Ірина Демчук. Нашим співгромадянам на Луганщині, а саме учням, потрібна допомога. Через бойові дії проросійських найманців знищені не лише приміщення шкіл, дитячих садків, шкіл-інтернатів, дитячих будинків, а й усе майно. Напередодні 1 вересня луганським школам потрібна художня, пізнавальна література для шкільних бібліотек. Парти, шкільні дошки, обладнання, приладдя, словом, усе необхідне для навчально-виховного процесу в освітніх закладах Луганщини. Гуманітарну місію організував голова обласної ради Василь Хомінець. Він звернувся до тернополян з проханням допомогти школам-інтернатам Луганщини підготуватися до 1 вересня. Не використано на це жодних бюджетних коштів. Це буде добровільні пожертвування комунальних підприємств обласної ради, а також наших підприємців, бізнесменів, обласної державної адміністрації. Спільно направляємо цей вантаж, щоб доказати, що треба вести боротьбу не тільки за східні території нашої держави, а треба вести війську за наших, за свідомість на Сході, за кожну людину на Сході, за мізки наших громадян на Сході. Тому ми вирішили і допомогти, і якраз на 1 вересня символічно підтримувати і дітей. Гуманітарний вантаж поїде в школи, в інтернати, в дитячі будинки. Також батальйону Тернополя та 6-му батальйону 44-ї окремої бригади передадуть запчастини, які замовляли воїни – морозильну камеру, гумові чоботи, плащ-накидки та ковбасні вироби. Були освячені і 5 державних прапорів, які подарують школам Луганщини. Загалом зібрано допомогу на суму майже 300 тисяч гривень. Цей автомобіль сьогодні ще буде завантажено 20 парт. Ці парти нам надані області як гуманітарна допомога, але їх волонтери відновили, полакували, почистили, тобто довели до того стану, щоб дітки могли їх використовувати на Сході. Якраз зараз автомобіль поїде перевантажувати ці парти і вже завтра рушить на Схід. Акцент основний робився в цій допомозі, ставився на продукти харчування, як казали, і підготовку дітей до навчального періоду. Священнослужитель отець Ярослав Шевчук освятив благодійний вантаж «Тернопільщина дітям Донбасу», який прибуде до Луганської області напередодні 1 вересня і буде переданий школярам у День знань. Загалом дуже знаменною є сьогоднішня подія, та як таке дуже гарне, велике богородичне свято, Успення Пресвятої Богородиці. Зусиллями депутатів, голови обласної ради, всіх є приготовлений цей вантаж, який відправляється найперше дітлахам Луганської та Донецької області, Донбасу загалом, для того, щоб вони вже в цей перший день вересня отримували ті речі, які найбільш необхідні для їхнього навчання, для того, щоб вони могли дійсно нормально навчатися, попри те, що дійсно є неспокійна ситуація зараз у нашій державі. Луганські діти повинні побачити та відчути, що жителі Заходу переймаються їхніми проблемами і не залишають їх напризволяще у скруті.